Добрий вечір. Значить, що тут хочу показати? Оце моє поле соняшника. Соняшник синельниківський ультраранній. Суперранній сорт. Значить, що в ньому? Коли я його сіяв, а сіяв я його 6 червня, я для досліду кинув трохи сюди кавунів. Ось. Яка ціль мого була досліду? Ну, по-перше, я знав, що він буде маленький. Але навіть, отут, в соняшникові, ось, навіть кавунчик є. Ось, і росте, ось так він росте, ось він, в'яжеться. Ну, ви розумієте, що кавун не може рости в таких умовах. Ось в таких, коли його соняшник, ну і соняшник дуже рано стартує, поки взійшов сонях, тут, поки взійшов кавун, соняшник зійшов там он, на іншому полі, то це десь на тиждень. Може днів на 10, як мінімум, кавунчик сходить раніше. Що я тут зробив? Я взяв жменю кавунів, жменю насіння і кинув отак по всьому полю на один рядочок. Ось я його знайшов. Ось він. Ось він так росте. Воно все видно, що воно його затінило, придавило. Соняшник дебело пригнітив. Але ось щось є. Щось є. Перше. Кавун, що може йти? Як сідірат? А друге, що я тут вивчав? Саме головне. Я вивчав, я давав тут, що, які я тут препарати давав на соняшник, ґрунтову схему. 2,5 літру я давав прометріну, позитив плюс, і давав металохлору, а препарат авангард, це аналог дуалголду, 2 літра. Ось, і гліфосату, тест, сухий тест, дуже класний, мені подобається, як він працює. Я давав 1,5 кілограмчика. Ні, тут було навіть менше. Тут з дозою трошки прошляпали і вийшло десь 900 грамів. Ну, все ж таки. Тобто та схема, що на соняшнику, та була і на, та була і на кавунах. Ось воно. Бачите, трохи йде. Ну, тобто воно зійшло, незважаючи на те, що люди кажуть, що прометрін на кавунах, він не можна його давати. Кажу, можна. Чого на гарбузах можна? Або гізагард, як його називають, то можна тоді і на, не тільки на кавуні давати його, а і давати його можна, ой, не тільки на гарбузі, а й на кавуні. Це так от я робив експерименти з препаратами. Ну, бачимо, ось чистенький ось у мене соняшник, більш-менш, були дажі. Це класична схема, нічого тут не було з препаратів. Тільки ґрунтові препарати. Все. Оце отак воно все виглядає. Це так іде. Все. Я вважаю, доволі чистий в мене соняк. Є там щось по краям, якісь питання. О, де там трохи ріже і сразу він починається. Хоча ось зайшов. Ось, тут у нас і рідка, і... Єсть. Ну, це така моя була основна ціль цього відео, показати, як воно все тут виглядає. Кавуни в соняхі, де був внесено 2,5 літру гізагарда, дивешки, то той же, що в гізагарду, вносив я прометрін, це був позитив плюс. Дякую за увагу, всім наснаги, здоров'я вам і вашому полю.